Під будівлею Центрального міського райсуду сьогодні було людно. Тут зібрались громадяни, які шукають правди у резонансній справі подружжя Кудрявцевих. Їхня прийомна дочка, 6-річна Аміна Менго, зникла у червні. За кілька днів спалені залишки тіла дитини знайшли у водоймі. Раніше подружжю було обрано запобіжний захід у вигляді двохмісячного домашнього арешту. Але коли термін сплив, далі його подовжено не було. Городяни, які перейнялися долею дитини і біологічні родичі Аміни, вимагають справедливого рішення. Хочу наказання убійцям Кудрявцевим, звісно. Тому що п'ятий місяць, і Аміна не похоронена, і вердикт не винесений, убійці на свободі, навіть не під стражею, навіть не на взагалі абсолютно нічого. Активісти наголошують на бездіяльності слідства. Нарікають, подружжю Кудрявцевих не продовжено запобіжний захід, і вони досі на волі. Чому до сих пор клопотання о мірі того самого? Присічення? До сих пор ви не подали. Чому? Тим більше, наскільки я слышав, і адвокат уже говорила, о том, що в прошлый раз ви сказали, що ви забили подати. Я не говорю такого. Є запись, я же говорю. Чому? Почему не избрана мера пресечения? Почему снова она не избрана? По уголовному процессуальному кодексу на данный момент у меня нет оснований для избрания меры пресечения. Только тяжесть не может быть основанием для избрания меры пресечения. Что, подожди? Розгляд справи навмисно затягують. Така думка активістів. Наразі через відсутність судді Бондарєвою справу передано Івану Беканову, голові Центрального міського районного суду. Судове засідання було сьогодні відтерміновано. Справу у зв'язку з знаходженням, з тривалим знаходженням на лікарняному судді Бондарєва розподілено комп'ютером судді Беканову. І тому я буду слухати цю справу. Суд пропонує дату слухання справи на 9:30. Тим часом громадськість вже має намір звертатися до генерального прокурора Юрія Луценка з вимогою взяти під контроль перебіг справи, аби винуватці не уникнули покарання. Іван Провдов, Олексій Правицький. Цей день.